шоу-бізнесових колах уже давно ходять чутки, що Олексій і Анна Завгородні не живуть разом. Нещодавно «Позитив» відреагував на цю ситуацію. За його словами, тема дійсно серйозна і перш ніж щось коментувати, йому потрібно порадитись з усіма. Подейкують, що причиною розриву Ані й Льоші стала танцівниця Юля Сахневич, із якою «Позитив» брав участь у танцювальному проєкті. Однак співак заявив, що по сценарію шоу він мав грати з Юлею кохання. Тепер же мережею ширяться здогадки, що в Льоші роман із Мішель Андраде. Не так давно артисти записали дует і стали ведучими одного з випусків тревел-шоу. Як би там не було, а в родинному гнізді Завгородніх дійсно щось сталося. Адже нещодавно Потап розповів, що зараз по вихідних у них живе Анна. Пара Завгородній Андрійчук була разом понад 15 років. Схоже, «Позитив» серйозно взявся за своє життя. І окрім того, що вони з дружиною вирішили розійтися, він упевнено готується до сольного плавання. Окремо від гурту «Мозги», який вже став для нього рідним. Буде сольная карьера, я надеюсь на то, что она получится. Я сижу на студии, думаю над материалом, думаю, какие песни делать. Потому что есть очень много материала, который уже был написан. Ще один зірковий шлюб тріщить по швам. Михайло Хома, всім відомий як Дідзьо, та його дружина Ярослава мають проблеми в стосунках. Останнім часом жінка за будь-якої нагоди розповідала, як їй важко було жити з артистом усі ці роки. Як той забороняв їй займатися музикою і не хотів навіть думати про дітей. Виявляється, такі заяви Славія робила не просто так. Нещодавно сам співак зізнався, що вони з дружиною готуються до офіційного розлучення. Так подружжя не живе під спільним дахом уже 9 місяців. Пара була разом 20 років. Ми домовилися розлучитися давно вже. Тому ми тільки хочемо це зробити гарно, красиво. Ми це прийняли тверезо, розумно, обдумували і зрозуміли, що це буде найкраще. Наталія Сумська дала перше велике інтерв'ю, у якому розповіла багато особистого. Наприклад, чому вона та її рідна сестра Оля майже не підтримують контакт, а комунікують хіба що на свята. Їй досить складно про це розмовляти. До того ж, і Оля не приховувала. У них непрості стосунки. Та акторка, яка зіграла Наталку Полтавку, каже, вони дорослі люди. Довкола обох відбуваються різні події, вони мають різні стилі життя. І зізнається, це стосується й політичних поглядів. Ті позиціонування себе в суспільстві, як і таке інше. Тому я не можу вказувати людям, як їм жити. Я обираю так жити, хтось обирає інакше. І тут нічого такого немає. Все життя Олі ми бачимо у Фейсбуці, до речі. Там немає проблем з цим. Майже кожний крок відбивається на публіці. І тут немає проблеми побачити, що вона робить чи не кожної хвилини. Перше за всю історію трансляція вручення премії «Оскар» зібрало в середньому нижче 10 мільйонів глядачів. У 2 рази менше, ніж минулого року. Відзначимо, що у 2020 році експертами був зафіксований історичний мінімум аудиторії. Церемонію подивилися 23,5 мільйона осіб. Нинішнє падіння могло бути викликано цілим рядом причин. Пандемія, традиційна політизованість церемонії, відсутність ведучого, можливість подивитися шоу на наступний ранок в записі. До того ж, в цьому році номіновані на премію були в основному маловідомі широкому загалу фестивальні картини, що також не сприяло зростанню рейтингів. Фахівці кажуть, що популярність знижується у всіх телешоу вручення нагород. Зокрема, аудиторія премій «Еммі» і «Греммі» була найменш численною за їх історію. Рейтинги «Золотого глобуса» в лютому впали на 60% в порівнянні з роком раніше. Американський винахідник і бізнесмен Ілон Маск стане телеведучим вечірнього розважального шоу. Вихід випуску з Маском запланований на 8 травня. Його співведучою стане співачка Майлі Сайрус. Музично-гумористична передача виходить на телеканалі NBC з 1975 року. У шоу знімаються постійні артисти програми та запрошені зірки. Варто зазначити, що Маск раніше знімався в епізодичних ролях у кіно та телесеріалах «Залізна людина 2», «Теорія великого вибуху» та багато інших.